Файного всім ранку! З вами Людмила Пенцак, бізнес-тренер-коуч. Ми продовжуємо з вами працювати над формулою успішного підприємництва. І п'ятою частиною нашої формули є планування доходів. Зверніть увагу, що я не говорю зараз про бюджет, я не говорю витрати і доходи, а зупиняюся лише на доходах. Для чого це? В першу чергу, коли ми розібралися з сегментом споживачів, з ідеальним клієнтом, ми розмежували там 2, 3, 4, 5 позицій. І нам потрібно від цього відштовхуватися при плануванні наших доходів. На кожен сегмент у нас є свій канал збуту, і кожен сегмент замовляє той чи інший об'єм продукції, товару чи послуги. Відповідно, ми прописуємо бажаний, щоб ми хотіли отримати в ідеалі об'єм реалізації, тобто який наш плановий дохід від того чи іншого сегменту. На цьому етапі варто також звернути увагу на те, де ви ще не реалізували свій товар, на ту частину ринку, де б ви хотіли зайти, але в силу певних обставин вас ще не було. Але вже прописуємо планові доходи. Отже, прописали планові доходи, відчули цю суму, ніби вона вже у вас в вашій кишені, ніби ви вже нею володієте, і рухаємося далі. І пам'ятаємо, що планування доходів з'являється п'ятою частиною формули успішного підприємництва. А з вами була Людмила Пенцак, бізнес-тренер-коуч. І файного всім ранку!